Майже 300 тисяч гривень компенсації за розбитий «Мерседес» має заплатити колишній мобілізований солдат. Таке рішення оголосив Чернігівський районний суд. Водія-механіка 1-ї танкової бригади Олександра Пасочку звинуватили у скоєнні ДТП. У жовтні 2014-го «Мерседес» в'їхав у тягач, який замикав військову колону. За кермом тягача був солдат. Чому тепер має сплатити шкоду власнику іномарки, розбирались журналісти Суспільного. Просимо шановний суд стягнути з пасочки Олександра Миколайовича на користь військової частини грошові кошти у розмірі 277 150 гривень 18 копійок, а також відповідні сплачені судові витрати у розмірі 4157 гривень 25 копійок. Майже 300 тисяч гривень хочуть стягнути з колишнього водія-механіка 1-ї окремої танкової бригади Олександра Пасочки. Військова частина вже розрахувалася із власником розбитого «Мерседесу», тепер хочуть повернути гроші. Олександра мобілізували до війська в березні 2014-го. В жовтні того ж року сталося ДТП, які тепер його звинувачують. Мене визивають командир роти, і що типу, водитель приїхав з АТО, вот, і відмовляється їхати. Вот, водителя как бы на тот момент не было, и меня посадили на ту машину. Олександра посадили за кермо тягача МАЗ-537. Дорогою до зони АТО він мав завести на ремонт танк у Харків. Пасочка замикав колону з 4 машин. Коли дісталися Київщини, на одному з міліцейських постів військових зупинили. Олександрові сказали, що за участю його тягача сталося ДТП. Нібито в його задню праву частину в'їхав «Мерседес». Самого зіткнення військовий не відчув. Спочатку подивилися на задню машину, там у мене був розбитий лівий фонар. Вот. І осколки там від бампера, від «Мерседеса» були. Потім вже при ваїшники і наші, які супроводжували, і туди відвезли, що там місце аварії. Там стояв серед дороги «Мерседес», водителя вже «Мерседеса» не було, його скоро забрали. Після того, що сталося, водій «Мерседеса» подав позов на військову частину і відсудив у неї більш ніж 275 тисяч гривень. Його машину визнали такою, що не підлягає відновленню. Сплативши гроші, військова частина подала свій позов на солдата Олександра Пасочку, який на той момент уже звільнився зі Збройних сил. Саме його звинуватили в аварії. Йому показали, що він начебто почав перелаштовуватися, змінювати власне напрям руху і робити маневр, не переконавшись у безпечності цього маневру. Хоча насправді 45 тонн танк, який він віз, він не давав можливості для різких маневрів, просто об'єктивно і очевидно. Ще один момент, який підкреслює адвокат, протокол про адміністративне правопорушення був складений чомусь лише в червні 2015-го, майже за рік після аварії. Його викликали до органів внутрішніх справ і сказали, що потрібно підписати. Він навіть уже не служив в той час, тобто він 4 місяці як відслужив. Йому сказали, що потрібно підписати документ, але строки вже всі пройшли. Ти, будь ласка, підпиши, це пуста формальність, нічого тобі за це не буде. Держава до тебе ніяких претензій не матиме, тому що ти там невинний, в принципі. Адвокат каже, на момент складання протоколу строки притягнення до адмінвідповідальності закінчилися. То Олександр цих юридичних тонкощів не розумів, тож і підписав протокол, де зазначив, хоче висловити свою позицію у суді. Та на подальших судових засіданнях робився акцент саме на цьому підписі. Нібито ним він засвідчував свою провину в ДТП. Сьогодні ж у Чернігівському районному суді юрист пояснює, провини солдата ніхто не довів. Ці постанови жодним чином не досліджувалися обставини настання ДТП, як не досліджувалася, власне, і вина була чи не було в настанні ДТП. Просто була констатація факту про те, що складено протокол. Представник військової частини Олексій Мірошниченко коментувати ситуацію відмовився, не пояснивши причин. Обидві сторони, і позивача, і відповідача, висловлюють свою позицію у суді. Вислухавши всіх, суддя відправляється до нарадчої кімнати. За деякий час оголошує рішення – позов військової частини задовольнити і стягнути з Олександра Пасочки заявлену суму. 277 тисяч 150 гривень 18 копійок виплаченого відшкодування. Також Олександр Пасочка має сплатити судовий збір – більш ніж 4 тисячі. Ні колишній військовий, ні його адвокат із таким рішенням не погоджуються, тож збираються подавати апеляційну скаргу.